У зимньому храмі в селі Біла Криниця триває літургія. Сюди прийшли приблизно 20 прихожан-старообрядівців. Майже з дитинства, з мамою і з татком нас водили до церкви, і ми так уже прилучилися, потім вже дітки, потім вже внуки, і так ми вже всі до церкви ходимо. Запомяни Господь Бог всіх вас во царстві своїм. Ми зберігли оту чистоту, оту первозданність, яку ми прийняли від древньої Візантії, від древніх греків. От ми її зберігли. На жаль, більшість конфесій її не зберігли. Більшість конфесій, на жаль, навіть вечірніх служб не моляться. Це група, яка виділилася із Руської православної церкви внаслідок її розділення в 1656 році. Потім на цю групу внаслідок рішень собору 1666-67 років, власне, їх оголосили розкольниками, єретиками і так далі, почали переслідувати в межах Московської держави, Московського царства. Люди своя, не благослови достояння своє. Чому старобрядці показалися по всьому світі, і в тому числі тут, де була територія Австрії, тепер Україна, вони тікали, щоб спасти свою віру. І вони приїжджали туди, вони, де приїжджали, вони строїли церкви. В кінці 18 століття, оскільки цісар Йосиф II в 1783 році, він видав патент спеціально для старообрядців, яких як колоністів запросив оселитися на території Буковини, яка входила до імперії Габсбургів. Їх поселили в урочищі Варниця, це були володіння далі релігійного фонду православного буковинського. І там вони заснували село Біла Криниця. Розкол від розколу пішов, і, звичайно, вже зараз дуже багато відвітлінь є у церквах. Ну, ми стараємося зберегти те, що нам передали наші батьки, діди, прадіди, зберегти ту чистоту віри. У нас служби довгі, тяжкі служби. Не кожен витримує такі служби. З 1940-х років старовіри України були складовою Російської православної старообрядницької церкви. У листопаді цього року Древла православна церква України відновила свою історичну назву та юридично зареєструвала самостійний релігійний центр, розповів юрист церкви Олексій Севастіянов. Таким чином вийшли з підпорядкування Москви. Ми незалежні, Древла православна церква України. Ми тут народилися, це наша держава, ми громадяни України. От, і звичайно, ми, як ми можемо бути, ми своїм народом. То, що там відділяється і так далі, ну, це не здобуття автокефалії, все одно, скажімо, перепідпорядкування там, очевидно, зараз іде румунському, ну, який перебуває в Румунії, да? Браїловський старообрядницький митрополит з титулом Білокриницький. Просто він носить цей титул. Питання автокефалії, воно вирішується на соборах, там є певна процедура. Не знаю, чи це можливо там в рамках старообрядництва. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.